лікуємо рак содою. Для чоловічої сили кропива і чебрець. А екземи можна позбутися за допомогою гірчиці. Вітаю, мене звати Максим Сухенко. І протягом найближчої години я розповів вам, що ж насправді можна вилікувати за допомогою природних препаратів, а які з трав здатні вас вбити. Чи існує трава безсмертя? Чи може природа вилікувати рак? Самолікування вбиває. Чому Міністерство охорони здоров'я оголосило війну народним цілителям? Схуднути або померти. Що допоможе скинути зайві кілограми? Очень легко таблетками для похудения добиться летального исхода. Жити вічно. Ця нездійсненна мрія уже тисячоліттями штовхає людей на пошуки еліксиру безсмертя. Ось один із них – чай із гіностеми п'ятилистою. Дякую. У Китаї цю рослину називають просто травою безсмертя. У високогір'ї Китаю, де традиційно п'ють чай із трави безсмертя, високий відсоток людей, які прожили більше 100 років. Саме дослідження секретів довгожителів і привернуло увагу фітотерапевтів до гіностеми. До 90-х років минулого століття ця рослина в Європі вважалася звичайним декоративним вазоном. Все змінилося в один момент. На Пекінській конференції народної медицини її назвали панацеєю від усіх хворіб. Офіційна медицина поки ніяк не відреагувала на появу нової трави безсмертя. Спробуй встигни, мода на такі травки змінюється постійно. Наприклад, нещодавно травою номер 1, яка рятує від багатьох хворіб, назвали базилік. Так-так, звичайну спецію, відому у наших широтах як васильок. Мовляв, ще у Древньому Римі його назвали зіллям Цезаря за магічні властивості. Травою Цезаря базилік прозвали неспроста. Римський полководець і диктатор був великим шанувальником цієї спеції. У Гая Юлія було слабке здоров'я. Що ж, базилік – не єдина лікувальна спеція. Звичайний кріп – ось ліки практично від усього. Проте навіть різноманітні народні цілителі попереджають, що самолікування травами може призвести до поганих наслідків. Адже ті ж кріп і базилік, наприклад, протипоказані людям із пониженим тиском. Рак не вирок, а всього лише діагноз. Ліки від нього існують, а офіційна медицина приховує від нас правду заради наживи. Італійський онколог Туліо Сімончіні на початку 21-го століття заявив, що знає, чим запросто вилікувати рак – содою. Колеги назвали його шарлатаном і заборонили займатися практикою в Італії. Сімончіні заявив, що рак – наслідок грибкового захворювання і вилікувати його можна звичайною содою. Лужне середовище, мовляв, несприятливе як для грибка, так і для злоякісних клітин. Злокачественная опухоль сама по себе, она живет в очень узком диапазоне нормы. И резкое защелачивание либо закисление приводит к тому, что опухоли гибнут. Факти твердять про інше. Принаймні, кілька пацієнтів Туліо Сімончіні померли від раку після того, як він заявив їм про те, що вони вилікувалися. Це, утім, не зупиняє сотні тисяч людей відмовлятися від послуг офіційної медицини, яка допомагає вижити лише кожному другому і шукати порятунку у альтернативних джерел. Газ. Ще й сьогодні тисячі хворих вживають ракетне паливо як ліки. Невідомо, як він впливає на злоякісні клітини, але точно відомо, слизову оболонку стравоходу і шлунку газ просто знищує. Ще один альтернативний метод лікування – гриби. Використовують агарик, шиїтаке, рейші, майтаке. Наука підтверджує, гриби можуть допомогти. Як і на базі ще одного популярного елементу – миш'яку.
Без сумніву, і в грибах, і в всіх інших чинниках є токсичні якісь чи якісь біологічно активні речовини, і вони можуть давати певні ефекти. Якщо, скажімо так, одного часу надзвичайно активно пропагували таку вітюрит. Це сполука на основі вина та миш'яку, яка давала, тобто ті розробники давали великі надії на її застосування. Але коли пройшла ця сполука тестування, то виявилося, що крім токсичних шкідливих ефектів, протипухлинного ефекту немає ніякого. Попри це, багато ліків від раку, які пройшли клінічні випробування, мають суто рослинну основу. Я вам хочу навести такий класичний приклад. Зокрема, відомий протипухлинний засіб, отриманий один із перших, і він входить в золотий стандарт терапії. Це препарати адреміцин, доксорубіцин. Вони отримані із барвінку. Інший препарат, паклітаксел, отриманий із коритіса. Це я до того говорю, що дійсно в природних факторах є багато біологічно активних речовин, які мають протипухлинну активність. Барвінок входить до великої кількості протиракових препаратів. Ще одне медичне досягнення – нанотехнології. Як показав експеримент, наявність куркуміну пришвидшує загибель ракових клітин і гальмує ріст пухлини. Проте самолікуванням займатися точно не варто. Навіть у помірних дозах той же барвінок чи куркума можуть виявитися смертельними. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. У цьому правилі колись переконався навіть Олександр Македонський. Завойовник, який підкорив півсвіту, для підвищення імунітету звик пити настоянку чимериці білої. Саме від неї легендарний полководець і помер. Американка Джейдж Ерік страждала від екземи, але вона була затятою противницею традиційної медицини і фармакології. Отож, вирішила лікуватися альтернативним шляхом. Начитавшись порад в інтернеті, Джейдж вирішила – їй потрібна куркума. Жінка приготувала розчин і ввела його собі у вену. За кілька хвилин вона втратила свідомість і, не приходячи до тями, померла. Як показав Ростен, її організм по-особливому реагував на куркуму, яка викликала кисневий голод мозку. Вкрай небезпечними можуть виявитися популярні лікувальні трави, які без рецепту продаються в усіх аптеках. Наприклад, деревій, відомий також як тисячолисник, здавна використовувався у народній медицині для зупинки кровотеч та лікування хвороб шлунково-кишкового тракту. Та от біда. Корисні в одному випадку властивості можуть викликати серйозні проблеми в іншому. Деревій, який прискорює згортання крові, може викликати тромбоз. Інша популярна лікарська рослина – шавлія. Використовується перш за все як дезінфікуючий засіб, але також при лікуванні застуд. Мало хто знає, що серед імовірних побічних ефектів шавлії – викидні у вагітних. Жертвами самолікування стають мільйони людей. Тож не буде зайвим ще раз повторити прописну істину. Самолікування може вбити. Врешті, навіть у виборі лікаря треба бути уважним. Якось до відомого фітотерапевта прийшла жінка із скаргою на нетримання сечі. Мовляв, до кого тільки не зверталася, все перепробувала. Виявилося, що проблеми виникли якраз внаслідок лікування звичайним чаєм із м'яти, який прописав інший цілитель. Ця трава дуже добре розслабляє м'язи. Іноді занадто добре. В Україні Міністерство охорони здоров'я оголосило війну нетрадиційним цілителям. Закон України не має суперечити здоровому глузду та науковій картині світу. Ми не можемо співпрацювати з потойбіччям. Шарлатан?
Від такого чую, заявляє у відповідь 88-річний Борис Болотов. Він називає себе академіком, вважає, що люди походять від рептилій, і тому пропонує усім пити шлунковий сік крокодилів, який називає бальзамом Болотова. Мовляв, продукт – це і є славнозвісний еліксир вічного життя. Люди могут жить до 1500 лет, до 2000. Меня много лет называли шарлатаном. Я говорю, а от такого слышу. Академік Болотов каже, не лікує, просто оздоровлює. Утім, є й інші цілителі, які за великі гроші врятують від жахливих симптомів звичайними примовляннями. У міністерстві застерігають, це може бути не тільки некорисно, а й шкідливо. Поки ви вірите у силу слова, хвороба у вас може прогресувати. – 15 грамів настойки чебрецю. Прошу. Дякую. 10 грамів кореню джеджура. Тримайте. Добре. Трошки кропиви. Будь ласка. Так. І журавлини. Ось. Знову не вдалося. У 18 столітті надзвичайно популярними стали алхімія та окультизм. Тисячі людей шукали філософський камінь, рецепт вічного життя, чи хоча б вічної молодості. І декому це вдавалося. У високогір'ї українських Карпат перші офіційні лікарі з'явилися у середині ХХ століття разом із ненависною радянською владою. Тож гуцули в разі недуги, як і століття до того, віддавали перевагу місцевим мольфарам, чи то чаклунам, чи просто травникам. За останні 70 років ці традиції ще не перевелися. Це моє хобі, основна робота – це тренерська робота в мене. А моє хобі – це продовження дідової справи, народна медицина. І так само спортсменам допомагаю у відновленні сил травами. Це має дуже великий ефект. У дідовій аптеці в селі Криворівня перехожі та туристи можуть продегустувати кілька десятків видів різноманітних чаїв та настоянок. Усе на травах. За красивими назвами – поцілунок дзвінки, сон вівчара, кохання гуцулки, суміші доволі традиційних трав – м'яти, іван-чаю, золототисячника, цикорію тощо. Проте головна настоянка – золото Чорногори. Виготовлена з кореню терличу, який ще називають калган або джинджура. Має дуже цінність велику, бо знімає втому. Чи психологічно знімає втому, чи фізично знімає втому. А що лікує? Лікує в першу чергу серцево-нервову систему. Корінь джинджури збирають пізно восени високо в горах. Навіть не кожен гуцул знає, де і як його шукати. Треба збирати, а збирати пізно осінню. Чим пізніше вже може сніг випасти. Настоянка на корені калгану у горах – річ звичайна. А от настоянки змій – екзотика навіть для гуцулії. Настойки змій, вона колір горілки не міняє. Чи не думали, що червона змія, вона міняє колір. Міняє колір горілки, міняє мухомор. Він міняє, це є лисички, саме гриби. Їх вживати, королів вживали. Це дуже цінний гриб, і він настояний на горілці. Вживати чи не вживати ці настоянки – звісно, справа кожного. Але от перш ніж лікуватися таким специфічним зіллям, все ж радимо проконсультуватися із фахівцями. Найкращі друзі сексу або уся правда про афродизіаки. Суперфуди – їжа для суперменів чи просто вдалий рекламний хід. Неймовірні секрети йоги. Риба-убивця. Навіщо люди їдять смертоносну фугу?
Люди здатні на будь-які експерименти не лише заради здоров'я, а й заради любові. 24-літню Кару Рейнольдс покинув коханий. Вона вирішила це через зайву вагу і прийняла рішення терміново худнути. Жінка обрала ліки для схуднення, які активно рекламувалися знаменитостями у соціальних мережах. Виробник заявляв, що використовує лише натуральні складники. Тож Кара без жодних сумнівів ковтнула одразу кілька таблеток, щоб схуднути швидше. Майже одразу їй стало погано. Медики, які прибули на виклик 40 разів, намагалися запустити її серце, проте марно. Виявилося, що кожна таблетка містила кофеїну в 2,5 рази більше, ніж в банці енергетику. Очень легко таблетками для похудения добиться летального исхода. Потому что если мы имеем ожирение, то мы имеем нарушение обмена веществ. И нам нужно восстанавливать нарушенный обмен веществ. Большинство таблеток для похудения обладают либо мочегонным действием, либо послабляющим действием, либо два в одном. Иными словами, быстро теряется вода. И вот когда теряется вода, увеличивается вязкость крови, нагрузку на сердце, и любой даже внешне здоровый человек может легко умереть от инфаркта, инсульта, либо острой сердечной недостаточности. Попри такий ризик, ліки для схуднення використовують мільйони людей у всьому світі. Найперше – у Сполучених Штатах Америки. Великій країні великих людей. Понад 60% американців мають проблеми з надмірною вагою. Трави, які використовують для схуднення, за способом дії поділяють на кілька груп. Ті, які зменшують апетит – насіння льону, корінь алтеї, спіруліни, дягель та інші. Очисні трави – петрушка, аніс, кріп, фенхель. Жовчо та сечогінні – хвощ польовий, розторопша, безсмертник, кульбаба, листя суниці. З проносною дією – сенна або олександрійський лист, жостір проносний, ромашка аптечна тощо. Трави, які нормалізують обмін речовин – мати й мачуха, кропива, листя берези, цвіт бузини. Нарешті рослини, які збільшують витрату енергії – розмарин, куркума, червоний перець, імбир. Утім, як ми вже розповідали, вживання трав без консультації з фахівцями може вас вбити. Але є продукти, які спалюють жири, і їх сміливо можна додавати до раціону. Наприклад, грейпфрут. Фрукт, який присутній у всіх рейтингах продуктів для схуднення. Допоможуть зелені салати, авокадо, селера, і, як не дивно, оливкова олія. Ну і, звісно, не варто переїдати. Наш желудок вмещает в себе в один прием объем пищи, который равен нашей полураскрытой ладони. В среднем, вообще возьмем, оно колеблется, конечно, но в среднем это около 250-400 миллилитров. Зависит от возраста, веса, от пола. Приема в пищу взрослого человека должно быть оптимально 4. Що потрібно для ідеального побачення? Звичайно ж, друга половинка, келих шампанського, тьмяне світло, приємна музика, ну і трохи магії, тобто афродизіаків. Це якщо ви не вірите в магію. Афродизіаки – речовини, які посилюють статевий потяг і статеву силу. Їх нюхають, їдять та навіть втирають у шкіру. Назва походить від грецької богині кохання Афродити. Ще тисячі років тому люди помітили, що морепродукти чудово сприяють близькості чоловіків і жінок. Устриці, омари, восьминоги та навіть звичайні креветки.
Сейчас современная наука связывает исключительно с тем, что там содержится много фосфора. Фосфор является одним из ведущих таких пусковых факторов на кровонаполнение пищеварительных тел, которые есть у человека в половом органе, у женщин в клиторе и, как ни странно, еще и в структурах носа. Не менш сильні афродизіаки – рослини. Горіхи, спаржа, бобові. Проте діють вони не на всіх. Растительные, как замечено, больше влияют на женщин, а мужчин влияют послабее. Ну, банальная тема. Большой кусок мяса у мужчины вызовет больше желания заниматься сексом, чем огромная тарелка капусты. До речі, афродизіаки – це зовсім не обов'язково щось екзотичне, яке росте за 7 морями. Вони можуть валятися у вас під ногами. Так лікарі радять звичайну ліщину та грецький горіх. Если употреблять регулярно, великолепно действует не только как афродизиаки, но и как великолепные вещества, помогающие сберечь сексуальное здоровье. Масло грецкого ореха в малых дозах, употребляемое мужчиной и женщиной, на длительные годы, во-первых, сохраняет половую активность, а во-вторых, предотвращает у мужчин простатит, у женщин разнообразная эрозия матки, шейки матки и другие нехорошие женские заболевания. Суперфуди. Що це? Їжа для суперменів чи просто вдалий рекламний продукт? В останні роки суперфуди стали настільки популярними, що Євросоюз був змушений ухвалити спеціальний закон. Той зобов'язує виробників пояснювати на упаковці, а чого це вони вважають, що продають суперфуд. Суперфуди прийшли у наше життя разом із модою на здорову їжу. Доклалися до цього і знаменитості – Мадонна, Стінг, Гвінет Пелтроу. Хочеш бути як вони? Вживай суперфуди. І реклама спрацювала. Дослідження Британської асоціації дієтологів показало, 60% англійців купували певну їжу тільки тому, що на упаковці було написано «суперфуд». Але, виявляється, суперфудів не існує. Принаймні, такого наукового терміну немає. У широкому сенсі це здорова і корисна їжа. Традиційно до суперфудів відносять екзотичні ягоди та насіння. Годжі, асаї, каму-каму, перуанський фізаліс, білу шовковицю, перуанську маку, кейл, какао-боби, чіа, кіноа, спіруліну. Але суперїжею може бути і горіх, і риба, і навіть звичайний буряк. У невеликих дозах корисно, зловживати не варто. Это такие продукты, которые не только энергию увеличивают в нашем организме, но еще и увеличивают уровень гормонов в нашем головном мозге. Например, серотонина, гормона радости, который, как следствие, дает нам энергию. Так вот, таких продуктов есть немало в мире. К ним нужно относиться именно как совершенно небольшой добавки к нашему рациону. Аккуратно, иногда и не в больших дозах. Ягоди годжі містять багато вітаміну С та антиоксидантів. Це плюс. Але у них так само багато сапонінів. Ці активні сполуки у великих дозах можуть викликати подразнення та алергію. Мінус. Насіння чіа насичене протеїном та жирними кислотами омега-3. Плюс. Але водночас у них багато фітату – антипоживної речовини, яка заважає шлунку вбирати з їжі вітаміни. Мінус. Насправді, такі подвійні характеристики можна знайти практично щодо усіх суперфудів. Нет панацеи в этом мире. Не существует продукта, который может вылечить нас от всех болезней или сделать нас здоровыми, сильными, красивыми, если мы будем употреблять в большом количестве этот продукт. Таких не существует. Поэтому это миф, безусловно. Але, що б не казали вчені, люди тисячоліттями продовжують пошуки панацеї. І знаходять її саме у старих, як світ, вченнях. Вони начебто вміють левітувати, ходити по розпеченому вугіллю і битому склу. Але головне зовсім не виняткові фізичні вміння, а духовна просвітленість. Тягати залізо вже не модно. Усі пересідають у позу лотоса. Про відомих йогінів теж розповідають неймовірні легенди. Що живуть вони по 2500 років, уміють миттєво переноситися з одного місця у інше і, звісно, літати.
Правда це чи ні, проте сьогодні йога завойовує світ західний. Зокрема, і Україну. І хоча вчителі наполягають, що це передовсім духовна практика, більшість учнів все одно ставляться до цього як до спорту. Вони хочуть довше жити і краще виглядати. Сейчас пошло заблуждение о том, что йога – это какой-то спорт, какие-то просто упражнения. Да? Пришли, и человек приходит и думает, что ему нужно там, поднять руки вверх, плечи опустить вниз, и это йога. Есть некое заблуждение, потому как йога все-таки это спокойствие ума, а для спокойствия ума нужно, чтобы тело было в форме. Чтобы тело себя чувствовало хорошо, чтобы телу было комфортно и оно было здорово. Йоги розподіляють свою практику на 8 рівнів, останній з яких – єднання зі світом. І лише один із перших – асана – тілесна гармонія, яка досягається медитаціями, вправами і, звісно, правильним харчуванням. Хоча тут рекомендації можуть бути абсолютно різними. У холодному Лондоні, де паб за кожним рогом, йогу вирішили поєднати з дуже непередбачуваною справою. Разом з килимком для вправ лондонці приносять з собою на заняття пиво. Так, кажуть, і йога розслабляє краще, і позитивних емоцій більше. Це було складно, тому що я не звикла мати пиво у руці, поки я займаюся йогою. Я думаю, концентруватися потрібно більше, коли ти робиш ковток пива. Але це весело. Це дуже розслабляє, тим не менш пози у мене вдавалися достатньо добре. – 10 вересня 2002 року. Бурятія. З-під землі дістають кедрову коробку, у якій 75 років тому був похований буддийський лама Східного Сибіру Даші Доржо Ітігелов. Ексгумація відбувається відповідно до заповіту самого лами у присутності буддистів, представників місцевої влади і судмедексперта. Те, що відбулося далі – одна з найбільших нерозгаданих таємниць. Коли лікар побачив тіло лами Ітігелова, то відмовився проводити експертизу сам, тільки у присутності комісії. Ще пак. За 75 років під землею Хамбо Лама практично не змінився. З 2004 року буддисти, розгнівані тим, що у пресу потрапили знімки оголеного лами, заборонили не тільки будь-які дослідження тіла Ітігелова, а навіть фотографувати його зблизька. Риба-убивця. Навіщо люди їдять смертоносну фугу? Ліки від усіх хвороб знайдено. І ви ніколи не повірите, що це. Ліки чи наркотики? Чи існує лікувальна марихуана? На які безглузді речі готова людина заради здоров'я? Привіт, я Стів Людвін, і я вводжу яд змії вже майже 30 років. Той, хто їсть рибу фугу – дурень. Але й той, хто її не їсть – дурень також, каже відоме японське прислів'я. Риба фугу – справжня легенда японської кухні. Предмет жаху і водночас цікавості гурманів з усього світу. Тіло цієї маленької рибки, а вона вміщується на долоні, буквально просякнуте смертельною отрутою тетродотоксином. Отрута починає діяти через кілька хвилин після вживання риби. Перші симптоми – поколювання довкола губ і оніміння язика. Потім зникає чутливість рук і ніг, порушується координація рухів.
Починає паморочитися в голові, прискорюється серцебиття, стає важко дихати. Що найстрашніше, ці симптоми у вас з'являться незалежно від того, чи правильно приготована риба. Просто якщо повар помилився, то незабаром ви взагалі втратите здатність говорити та дихати. Проти отрути не існує. Если кто-то отравился фугой, никто это не афиширует, это как бы не просто, потом наступают похороны и все, что афишировать. Все Ну, как в собираются. наших реалиях. То есть, посетив ресторан, вам скажут, что вы съели дома пончики, от этого пончики или от этой печенюшки вы и отравились. Споживання фуги настільки небезпечна розвага, що у певен час вона була заборонена. З 1958-го у Японії заборону на вживання риби скасували. Проте їсти її можна лише на території острівної держави. Проблема в том, что фугу запрещено вывозить из Японии. Это уголовное преступление, и вообще лучше ее не есть. Я бы и в Японии не рекомендовал, очень опасный продукт. Повара обучаются готовить эту фугу достаточно долго. И так вот просто, чтобы взять, приготовить фугу, можно на этом и закончить свою короткую дегустационную жизнь. Ціна фугу приблизно $1000. Про смак кажуть різне, але головне, звісно, не це, а саме можливість полоскотати собі нерви. У 60-х роках ХХ століття японський кухар Нарітоші Канаї відкрив перший в Сполучених Штатах Америки суші-бар. Знадобилося 20 років, щоб продукт став мегапопулярним у всьому світі. Десятки тисяч закладів, мільярдні обороти і загроза для популяції тунця. Проте небезпека загрожує не лише рибі. 25-річна Діана Ракус прокинулась уночі через високу температуру і повне знесилення. За її словами, напередодні ввечері вона вечеряла з сестрою в японському ресторані, де їла суші. Все обійшлось лише легким отруєнням, тому дівчина швидко забула про інцидент. Втім, наслідки могли би бути набагато гіршими. Так, у червні 2017-го більше 40 людей отруїлися суші у цьому ж ресторані. Я не знаю просто до якого стану це треба було довести продукт, щоб його дати людям і щоб масово настільки люди отруїлися. Стан жахливий, відчуття жахливі. Нарешті думала відчути літо, але опинилася тут. Усі потерпілі отримали діагноз кишкова інфекція. Попри приписи різноманітних служб, заклад досі працює і досі отруює людей. Сучасні суші, виявляється, зі справжніми японськими харчами мають мало спільного. З іншого боку, правильно приготована риба, ймовірно, продовжує життя. Такий висновок можна зробити, проаналізувавши основний раціон країн з найбільшою кількістю довгожителів. Це Японія, Швеція та острів Сардинія у Італії. Єдине, що їх об'єднує, велика кількість морепродуктів у їжі. Суші, фугу – це вже далеко не єдині екзотичні продукти східної кухні, що заполонили весь світ. Тепер майже в кожній європейській столиці можна знайти комах або їхні личинки. Віднедавна такі смаколики можна спробувати і в Києві. Як? Клас. Беру. Давай. Жителі В'єтнаму впевнені, що мелений ріг носорога, розмішаний в гарячій воді, допомагає вилікувати не лише похмілля, але й все, що завгодно – від алергії до раку. Невідомо, чи так це насправді, але носорогам від цього не легше. На них масово полюють. Щороку браконьєри вбивають кілька тисяч тварин. Ті, яким щастить вижити після відпилювання рогу, уже навряд чи можуть називатися носорогами. Полювання на китів давно стало промисловим заняттям. Баски займалися цим ще в 11 столітті. Головна причина – видобуток унікального китового жиру, заради якого лише за 20 століття було жорстоко винищено близько 3 мільйонів китів. Сьогодні китобійний промисел заборонений міжнародними угодами. Попри це, у невеликих обсягах його продовжують Ісландія, Норвегія та Японія. Про лікувальні властивості равликів стало відомо ще в часи Гіппократа.
Цей доктор використовував слиз для лікування пневмонії та бронхіту. Для цього м'ясо молюска подрібнювали і змішували з кислим молоком, потім це зілля випивали і натирали ним груди. Сьогодні слиз равликів широко використовують косметологи по всьому світу. Доведено, що він сприяє омолодженню шкіри, допомагає позбутися рубців і зморшок. 5 хвилин задоволення, коли равлики повзають по обличчю людини, коштує в середньому $150. А це вже абсолютно новітня лікувально-косметична процедура. Рибка гараруфа з родини карпових чистить шкіру краще, ніж це роблять люди. Рыбка, она в мировой практике известна уже около 200 лет. И изначально она применялась только для лечения псориаза и экземы. Поэтому она еще используется не только в косметических целях, но и в лечебных целях. На стопе у нас очень много нервных окончаний и точек, которые отвечают за наши внутренние органы. Рыбка – это когда проходит по стопе, она понемногу как пощипывает, пошкрябывает немножко нашу стопу. И таким образом она поневоле затрагивает все точечки. Стимулируется работа внутренних органов, улучшается кровообращение в ногах. Зубов эта рыбка не имеет. Поэтому принести какой-то вред, сделать как-то больно, некомфортно она никак не может. Пощекотать может. Вот, поэтому очень многие клиенты, бывают, смеются, особенно первые пару минут, когда только опускают ноги. Отруту можна з легкістю перетворити на ліки. Наш наступний герой хотів зміцнити собі імунітет так, аби більше ніколи не ходити до лікарів. Натомість він тепер просто прописався в медичних лабораторіях. Ну і ще один побічний ефект лікування отрутою. Він тепер фактично людина-змія. Привіт, я Стів Людвін, і я вводжу яд змії вже майже 30 років. Колишній панк-музикант Стів Людвін виглядає років на 35, хоча йому вже всі 50. Коли Стів був зовсім юним, у нього з'явилося незвичне хобі – вколювати собі отруту змій. Коли мені було десь 10 років, батько відвів мене в серпентарій. Там я познайомився з відомим науковцем Білом Хасом. Він був першим, хто почав вводити собі отруту змії. Він почав в 94-му році. Це захоплення чимось схоже на вживання наркотиків. Адже крім смертельної небезпеки, після кожної ін'єкції Стів відчував прилив енергії, якої вистачало на 6-8 годин. Крім уколів, Людвін полоскав зміїним ядом рот і горло. У мене є шрами по всьому тілу. Зміїний яд фактично роз'їдав мою плоть. Я провів 3 дні у відділенні екстреної допомоги тут, у Лондоні. За останні 15 років Стів жодного разу не хворів на застуду і ніколи не звертався до лікарів. Проте в останні роки він об'єкт їхньої пильної уваги. Данські медики, вивчаючи його аналізи, сподіваються створити першу протиотруту на людській крові. Досі для цього використовували лише кінську. Щороку від укусів плазунів у світі гине 100 тисяч людей, а ще 300 тисяч стають каліками. Ліки чи наркотики? Чи існує лікувальна марихуана? Ліки від усіх хвороб знайдено. І ви ніколи не повірите, що це. Сестри Долини. На перший погляд, це звичайні монахині. Насправді, служительки неканонічної церкви з американської Каліфорнії живуть у заміському будинку і варять ліки. Особливістю цих препаратів є їхня природність. Основний інгредієнт – коноплі. Черниці стверджують, їхня марихуана не має наркотичного, лише лікувальний ефект. Ну, растаманська релігія – це духовні практики, да? І це не є навіть це секта, це християнська, одна з гілок християнської релігії, і це духовні практики, яка, я не знаю, як формулювати це, щоб це не порушувало того, хто знає, яку релігійний цей, але в них це абсолютно в релігійній традиції. Марихуана, канабіс або ж просто коноплі.
У багатьох країнах ця речовина досі вважається забороненим наркотиком. Человек даже после однократного употребления может получить серьезные психические повреждения. Вплоть до формирования тех заболеваний, которые у него изначально в геноме не кодировались, таких как шизофрения, биполярно-аффективное расстройство, тяжелые психозы с бредом, с галлюцинациями и так далее. Утім, у багатьох країнах коноплі абсолютно легально використовуються як ліки. Передовсім як знеболювальне. Але не лише. Світу легалізувало медицинську марихуану. Буквально десь недавно Грузія легалізувала медицинську, Польща легалізувала медицинську марихуану. Я знаю, у мене є знайомі, яких близькі захворіли хвороба Паркінсона, да. І нею лікують у світі марихуану. Це не є пропаганда, ніяка марихуана, я кажу тільки про випадки. Саме тому найпоширеніший приклад терапевтичних практик з канабісом ми можемо побачити у цивілізованих країнах щодо онкопацієнтів. Під час хіміотерапії, в першу чергу, основним є полегшення стану ефектом, і другим після нього є стимулюванням апетиту. Наприклад, під час хіміотерапії пацієнт не може нічого їсти, просто не хоче, але їсти йому потрібно. І саме канабіс є тою речовиною і активним компонентом, який стимулює цей апетит. Проте ця інформація аж ніяк не переконує противників марихуани у її корисності. Я считаю, что каннабис или марихуана с наркотической точки зрения, ну, как по мне, да, не легче героина того же, просто по-другому действует. Марихуана далеко не єдина психоактивна речовина, яка викликає жваві суперечки щодо її користі чи шкоди. Мескалін, який можна добути з певних видів кактусів, не тільки викликає неймовірні зорові та слухові галюцинації. Він використовується шаманами Південної і Центральної Америки для своєрідних ініціацій. Якщо ти з учителем, це ж Кастанеду то читали, то ці всі практики, це все є в цьому сенс, ті ж самі кактуси. Але потрібен провідник. З усім цим потрібен однозначно провідник. Якщо ще, скажімо, з марихуаною, то провідник не сильно потрібен, але треба курити з правильними людьми, мабуть, в правильний час і так далі, то для таких наркотиків, так. Для цих речовин, тобто для цього всього потрібен значно провідник. Свого часу був проведений медичний експеримент, коли мескалін давали людям із суїцидальними нахилами. У половини піддослідних бажання накласти на себе руки зникло. У наших широтах кактуси не ростуть. Зате можна знайти заборонені законом гриби-псилоциби, які мають схожу дію. У меня есть печальный опыт. Мой коллега, можно сказать, он увлекался, скажем, нетрадиционными психотерапевтическими методиками для того, чтобы понимать пациента. Он эпизодически употреблял ту же марихуану, там, скажем, да, ЛСД и грибы для того, чтобы, скажем, понять, как это, что это, для того, чтобы иметь возможность оперировать с ними якобы на одном уровне, там, с точки зрения понимания внутреннего процесса. Он ушел в психоз, он трижды лечился в медицинских учреждениях, он на сегодняшний момент десоциализирован в значимой степени. Он злоупотребляє алкоголем. Свого часу більшість речовин, які сьогодні вважаються наркотиками, були абсолютно легальними і навіть використовувалися у державних наукових експериментах. Щороку, 19 квітня, певні кола відзначають День велосипеда. Цього дня, у 1943 році, швейцарський хімік Альберт Гофман задля експерименту вжив отриманий напередодні диетиламід лізаргінової кислоти, відомий сьогодні як ЛСД. Побоюючись, що захворів, він поїхав додому на велосипеді, а згодом описав стани зміненої свідомості. Речовина одразу привернула увагу спецслужб Сполучених Штатів Америки.
ліки від усіх хвороб знайдено. Принаймні так стверджують японці. Панацея від головного болю, розладу шлунку, епілепсії, діареї, зайвої ваги, діабету, всіх хвороб очей, менінгіту, захворювань нирок та сечового міхура, навіть раку. Це всього лише склянка води, наче серце. Мы говорим именно о воде, потому что люди думают, что если они пьют чай, кофе, то это может заменить чистую воду. Нет. Вода – это только вода. Ни чай, ни суп, ни компот, ни там подколоченную какую-то вода, чистая вода. И желательно кислотная, а не щелочная. Наш організм, як відомо, складається із води на 75-80%. Вона випаровується і виділяється з різними рідинами. Якщо не поповнювати запаси, починається зневоднення організму. Прежде всего страдает от обезвоживания головной мозг, потому что самый насыщенный водой орган – это у нас головной мозг. Соответственно, процессы мышления, памяти, какие-то реагирования, так называемые когнитивные функции – это функции, которыми мы коммуницируем с внешним миром по всем показателям. З кожним днем, тижнем і місяцем спрага мозку тільки зростає. Спочатку це непомітно, проте чим далі стає важче. Найбільше зневоднення проявляється у вигляді хронічної втоми, відсутності енергії. Что такое энергетические запасы? Это то, что нам дает возможность все абсолютно делать. Двигаться, думать, функционировать внутренним органом без энергии. Этого не произойдет. Без воды не будет энергии. Буває вода жива, а буває мертва. У 2008-му зафіксовано перший, поки що останній випадок смертельного отруєння організму питною водою. 47-річна туристка із США гуляла з чоловіком по Великому каньйону. При цьому нічого не їла, але пила багато води. За кілька годин їй стало погано, всі зусилля лікарів були марними. Виявилося, через надмір води в організмі змінився баланс солі та мінералів. Це призвело до набряку мозку. Бережіть себе і природу, а головне – тримайте баланс.